Вітаю вас! І сьогодні алкани з загальною характеристикою та фізичними властивостями. Алкани це органічні сполуки, в яких атоми карбону поєднані. Насиченими зв'язками. Загальна формула cnh 2 n плюс 2Dn від 1, 1, 2, 3, 4. В алканах карбон перебуває у стані sp 3 гібридизації. Це означає, що 1 електрон S і 3 p електрони змінюються таким чином, що утворюють 4 рівноцінні. СП3 гібридизовані орбіталі, які утворюють з іншими атомами зв'язки під кутом 109 градусів такої тетраедричної будови. Розглянемо, які ж представники алканів. Є на сьогодні. Першим представником алканів є метан, найменша органічна сполука, формула С4. Нам з вами потрібно працювати із 10 представниками. Тому запам'ятати і вивчити: метан, етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан, декан. Ці назви нам знадобляться для побудови нас інших органічних речовин. Те, що я тільки що назвала, це називається гомологічний. Ряд. Це ряд, тобто група органічних сполук, молекули яких побудовані однаково, але відрізняються кожна від наступної на одну або декілька груп атомів СH2. Подивіться, будь ласка, пропан це 3 h 8 бутан це 4 h 10 Коли до пропану додамо ch 2 отримаємо бутан. Велика різноманітність алканів пояснюється їхньою ізомерією. Тільки перших три представники метан, етан, пропан, не мають ізомерів. Всі інші мають ізомери, А саме структурні, тобто ті, які обумовлені будовою карбонового ланцюга, яким же чином будується карбоновий ланцюг? Якщо Атоми карбону утворюють лінійну структуру, то це у нас нерозгалужений лінійний нормальний алкан. Якщо ж до цієї лінійної структури приєднуються інші групи атомів, то це вже буде розгалуджена структура. Ті групи атомів, які приєднуються до лінійної структури, називаються замісники. Тобто, це атом або група атомів, які є відгалудженням у карбоновому ланцюзі. Наголошую, що гідроген. Ген не є замісником, не є відгалудженням. Назви замісників утворюються від назви вуглеводню, замінюючи суфікс, який є там ан, «ен», «ін» на суфікс ил. Наприклад, вуглеводень метан СH4, замісник СH3 назва метил. вуглеводень це 4 h 10 бутан, замісник це 4 h 9 бутил. Ще раз, як же нам утворити назви гомологів, а також ізомерів алканів. Якщо у нас алкан має лінійну будову, тобто атоми карбону розташовані в ланцюжку розгалуджень немає, то до назви додається літера N. Читається нормальний пентан. Якщо ж є відгалудження, то перед назвою алкану додаються номер та Назва даного розгалудження. Як саме ці назви записувати, ми з вами розглянемо у подальшому. Ось, будь ласка, перед нами вуглеводень або алкан розгалудженої будови. Давайте разом з вами назвемо його. Перше, що потрібно зробити, потрібно вибрати ланцюжок найбільшої довжини. Тобто той ланцюг, в якому найбільше Атомів карбону. Погляньте, будь ласка, можна різні взяти. Ось позначено уже 6 карбонів. Якщо ми візьмемо в даному випадку, буде 1, 2, 3, 3 менше, ніж 6. Ось таким чином 1, 2, 3, 4, 5 теж менше, ніж 6. Тобто, перше вибираємо найдовший карбоновий ланцюг. Далі нам потрібно позначити замісники ті групи атомів, які не попали у. Основний ланцюг називається замісники. У нас це група ch 3 ch 3 і c 2 h 5 Це замісники. Цей замісник називається метил, метил і етил. Далі потрібно вказати номер карбону, до якого приєднаний замісник, і його назву. А в якому порядку? Тут діє правило в алфавітному порядку. Метил, етил. Спочатку літера Е, тому першим вказуємо замісник етил. Він приєднаний до третього атома карбону. Три через дефіс етил. Далі у нас є два замісники метил. Вони приєднані до другого і до четвертого. Через кому вказуємо? Два. 4, їх два, тому додаємо префікс, який показує їхню кількість. Ди два, три, три, чотири тетра, п'ять пента і так далі. Ди. Метил. Далі вказуємо назву вуглеводневого ланцюга. Шість карбонів це у нас гексан. Диметил гексан. Таким чином, ми назвали даний алкан розгалудженої будови. Навпаки, якщо у нас є назва, як же нам скласти структурну формулу алкану? Для прикладу, є назва 5 етил2 диметилгептан. Тут ми починаємо складання із останньої частини, яка вказує на довжину вуглеводневого, на довжину карбонового ланцюга. Гептан це у нас сім карбонів. Сім карбонів об'єднаних у рядочок. Тут ми можемо нумерувати як зліва направо, так і справа наліво. Ну, зручніше нумерувати зліва направо. Один, два, три, 5, шість. 7. Далі у нас біля п'ятого карбону замісник етил. Замісник етил це 2 h 5 Біля другого карбону два замісники метильних. Один і другий. Залишається тільки з'єднати їх із відповідними карбонами. І остання дія: потрібно дописати кількість гідрогенів так, щоб валентність карбону була 4. Біля першого карбону тільки один зв'язок не вистачає ще трьох гідрогенів. H3. Другий карбон 4 зв'язки. Всі зайняті. відповідно, додатково гідрогенів дописувати не потрібно. Наступне два зв'язки H2. Не вистачає H2. Три зв'язки не вистачає одного гідрогену. Не вистачає двох гідрогенів і не вистачає трьох гідрогенів. Таким чином, ми з вами склали структурну формулу 5 етил, 22 диметил, гептанум Властивості алканів є дуже різноманітними. Ми з ними зустрічаємося і в побуті, і в промисловості. Ми не можемо чітко сказати температура кипіння, що в них однакова, але є певні закономірності. Температура кипіння і плавлення алканів зростає. Із зростанням кількості карбонів. А саме перший представник метан він кипить при температурі мінус 160 градусів. Тому, наприклад, для транспортування природного газу, основною складовою якого є метан, не потрібно ховати десь ці труби. Вони всі йдуть по поверхні землі, тому що при наших умовах вони ніколи не замерзнуть. І збільшенням ланцюга від кількості карбонів вантано 5 і до 16 це зазвичай за звичайних умов рідини це бензин там, де більше 16 карбонів, це тверді речовини, так звані парафіни. Всі алкани є безбарвними речовинами. Вони практично не розчиняються у воді. Це ви можете помічати, коли у нас пляма бензину попадає на воду, розтікається і абсолютно не розчиняється. Теж саме парафін і свічки попадає у воду, практично не розчиняється. Алкани не проводять електричний струм. Запах мають тільки деякі представники алканів. Це так звані бензиновий запах. У представників алканів десь від С5 до С 12-15. Всі інші запаху не мають. Той запах, який ви звикли відчувати у природного газу метану, це додавання спеціальної речовини для того, щоб позначити наявність газу в нашій там оселі, чи де він знаходиться. Дякую за увагу. До наступних зустрічей в галузі органічної хімії.